Відразу представляю нашого наступного співрозмовника. Це Олексій Данілов, секретар Ради нацбезпеки і оборони. Пане Олексію, добрий ранок. Вітаю вас. Ну, давайте поговоримо, напевно, про найголовнішу тему і сьогоднішнього дня, повчорашнього. Як вам результати саміту НАТО? Ну, звичайно, ми б дуже з вами хотіли, щоб все вирішувалося швидко, і на цьому саміті було вирішено питання більш конкретно відносно нашої позиції стосовно бути членом Альянсу. Але життя, воно непросте, складне. Нам треба виконати домашнє завдання, воно непросте. От. І тому зараз я більш не впевнений, що той результат, який досяг президент на цьому саміті, наш президент, і те, що там відбулося, це для нас звичайна перемога. Але ще раз наголошую, дуже хотілося б, щоб було набагато більше. Але ми будемо в НАТО, от, і це вже нікому немає, скажімо так, жодних сумнівів. Більш того, я можу сказати, саме вчорашній день показав, що думки росіян про розбудову Російської імперії поставив великий хрест. Не буде Російська імперія більше існувати. Аналіз мало хто ще зробив відносно саме сімки. От, а це була ключова річ, коли ми будемо мати з кожним членом сімки, будемо мати окремо угоди про нашу безпеку. Це дуже-дуже важлива річ. Коли країни, які є володарями ядерної зброї, будуть нам надавати таку допомогу. Щодо динаміки контактів, взаємин між Україною і НАТО, чи є вже зараз розуміння, як ця динаміка зміниться, стиль комунікації так само, тому що ті документи, які були ухвалені, вони дозволяють зробити такий проміжний висновок, що це буде точно не так, як було до цього? Звичайно, Рада Україна-НАТО – це зовсім інший формат. Цей формат передбачає максимальної співпраці. Більш того, я більш ніж впевнений, що все буде прописано по пунктам, і ми будемо розуміти чіткий план дій, от який ми спільно з країнами НАТО будемо виконувати саме в рамках цього формату. Для того, щоб досягти повної відповідності от тих стандартів, які є. Ми точно сьогодні розуміємо те, що стосується військової компоненти. У нас майже 100% вже позиція. Те, що стосується озброєння, переход на натовські стандарти. Ми цей процес вже розпочали, і він рухається дуже швидкими темпами. Те, що стосується суспільства, є питання, от, тому що НАТО – це ж не тільки військове, це ще інші складові нашого життя, і тому всі процеси будуть обов'язково виконані, ще раз наголошую. Ніхто вже не сумнівається в тому, немає жодного сумніву, що ми будемо членами Альянсу. Ну, власне, ось це домашнє завдання, про яке ви вже почали говорити, це і є те найбільше питання, про яке і президент говорив, і Кулєба говорив про це, що немає списку вимог. На вашу думку, коли вони можуть з'явитися, щоб було розуміння, що це таке? Ну, бо з одного боку ПДЧ скасували, але з'являється оця однорічна адаптована програма, яку мають контролювати міністри країн НАТО. Треба розуміти, що робити, коли робити, як швидко робити. Я думаю, що ми дуже швидко дізнаємося, про що йдеться мова. От ви знаєте, що нам періодично закидають позицію відносно корупції. От в мене є зворотній зв'язок. Я би дуже хотів, щоб члени Альянсу надали нам інформацію про тих корупціонерів, які на сьогоднішній день ховають гроші саме в членах в банківських рахунках, які розташовані на території членів Альянсу. От, щоб вони нам дали інформацію про їх маєтки, про їх яхти тощо, тому що так і трошечки односторонній рух відбувається, нам постійно розповідають за корупцію, а де, в яких Монте-Карло, от Лас-Вегасах і таке інші, всі корупціонери, скажімо так, витрачають свої статки, нам чомусь другу частину не хочуть розповідати. Я би дуже хотів, щоб ми тут максимальну співпрацю налагодили, тому що я хочу нагадати, за всі роки незалежності, от, коли нам починають розповідати за корупцію, лише одного корупціонера, а саме Павла Івановича Лазаренка, от нам підсвітили свого часу Сполучені Штати, і він там певний час сидів за ґратами. А їх там, якщо багато, то давайте спільними зусиллями будемо їх знаходити, як казали класик, от на сонечко виводити, щоб всі бачили, хто це.
Україна буде членом НАТО, і ви цю фразу сказали, і ми її напередодні чули від представників Альянсу високого рівня, так само від президента України, це було напередодні в Вільнюсі. Але попри те, що ось цю фразу ми абсолютно чітко почули, надалі лишається певне таке побоювання, ризик, якщо хочете, що питання перебування України в НАТО, це буде таким елементом, ймовірно, торгу з Росією і те, що Росія де-факто матиме ось цей вплив, ось це право вето, неформальне, звичайно, це, мовляв, і є головним таким ризиком на даному етапі. Чи так це? Я можу сказати, що наш президент вчора зробив відповідь, коли він сказав, що жодна хата з останнім дідом не буде стояти на кону, ми на що погодитися не будемо. Ми будемо боронити свою країну, у нас є чітко визначені кордони, у нас є чітке розуміння в Конституції прописано, що ми маємо стати членами Альянсу, членами Євросоюзу, і тому нам рухатись вперед, незважаючи на ті процеси, які на сьогоднішній день відбуваються. За нами відповідальність за нашу країну. Але я хочу нагадати всім нам, що це спільна відповідальність, і тому тут має бути згуртоване суспільство, тут має бути єдина позиція по цьому питанню. От для того, щоб не сталося так, що хтось вважає, що за нас хтось має це зробити. Це спільне завдання всього нашого суспільства. Про безпекові гарантії від G7, від групи СМИ, ви вже їх торкнулися. Чи є розуміння, що це буде? Бо, знову ж таки, є домовленість рамкова з кожною країною. Ця угода має бути окремо, поки тільки Джо Байден голосно заявив про те, що це може бути ізраїльський сценарій. Ізраїльський сценарій – це коли допомога зброєю, фактично, на час конфлікту. Чи можуть бути якісь інші нюанси, щось крім зброї? Я думаю, що тут будуть певні нюанси, тому що не зовсім коректно порівнювати з ізраїльським варіантом. І поясню чому. Тому що Ізраїль має ядерну зброю. Як всім відомо, ядерну зброю у нас забрали в 94-му році. На превеликий жаль, і я вважаю, що це була стратегічна помилка Заходу в 90-х роках минулого століття. У цьому є певні процеси, які до цього відбувалися. Я вже казав неодноразово, у нас є проблема взагалі нашого сприйняття, вона була до 24 лютого 2022 року. Справа в тому, що на Заході, в університетах західних, Стенвардах, Оксфордах, Елях і таке інше, вивчають нашу історію по підручникам, які писали росіяни. І це є велика проблема. До того часу, поки ми це не змінимо, а ми зараз змінимо це кров'ю, пояснюємо, що ми різні, що ми до них не маємо ніякого відношення, що ми окрема нація, окремий народ. Але нам приходиться це зараз, скажімо так, виправляти ту історію, яку свого часу була споплюшена. І те, що стосується цих двосторонніх угод, це будуть угоди з кожною країною окремо. І відповідно в кожній угоді буде прописано ті відповідальності сторін за ті чи інші процеси, які будуть відбуватися під час тих чи інших дій. Я думаю, що це абсолютно корисна для нас річ, більш того, вона є абсолютно предметною. З урахуванням того, що в сімці є країни, які безпосередньо володіють ядерною зброєю, тому що зараз ядерна зброя – це якраз та річ, яку, на превеликий жаль, лякаються на Заході. Але ще раз нагадаю, її туди на Росію саме Захід свого часу запровадив. Велика кількість з нашої країни, з Казахстана і з Білорусі. Але, дивіться, життя триває, нам треба робити свої домашні завдання, нам треба рухатись вперед, нам треба займатися трансформацією нашої країни, саме трансформацією. Не ремонтом, не там щось підкрасити, підбілити, воно так не підходить. Країна має бути трансформована. Ми маємо позбутися радянщини, яка на сьогоднішній день, на жаль, ще лишається на нашій території. Нам треба будувати нову країну. Власне, за це йде війна, але я хочу, знаєте, у вас уточнити, де гарантія того, що ось ці нові безпекові угоди не повторять Будапешт? Дивіться, ми маємо досвід Будапешта. Ми маємо досвід великого договору, який ми підписали з росіянами 31 травня 97-го року.
От, ми розуміємо все це. Більш того, я можу сказати, люди, які займалися Будапештським меморандумом, займалися всім великим договором, вони зараз плутаються під ногами, вони зараз пропонують свої послуги росіянам і деяким західним країнам. От я вже їх попереджав, що, шановні друзі, припиняйте цим займатися, так звані другі, треті треки, от, тому що можете нарватися на 111 статтю от, нашого кримінального кодексу. От. Гарантії будуть. Але я хочу сказати, дуже багато залежить від нас. Якщо у нас буде зріле суспільство, якщо у нас буде потужна країна, ці гарантії будуть додатком слугувати. Маємо на увазі, якщо ми будемо слабкі, якщо ми не будемо в змозі давати опір, це те, що росіяни розповідали перед 24 лютого. Що вони дуже швидко, і я хочу, може, і неприємні речі, але на той час... От жодна країна світу не очікувала від нас того, що ми на сьогоднішній день зробили. Щодо того, під то шостий день супротиву, от, і ми дивуємо весь. Так само щодо того, як зараз виглядає Північно-Атлантичний альянс, хотілося б розпитати, тому що так направду цю оцінку давав і американський президент Джо Байден, говорячи про те, що Путін ну фактично прорахувався, намагаючись розколоти альянс, натомість зараз він є міцним як ніколи. Чи можемо ми зробити такий висновок з огляду на те, як різні представники альянсу ставляться до війни в Україні, до підтримки України? Ми розуміємо, що ну тут в гру входить, наприклад, Угорщина надалі зі своєю позицією, теж Туреччина, чия позиція можливо в чомусь змінюється. От про що це свідчить? З урахуванням того, що альянсу на наступний рік буде 75 років, це вже такий, знаєте, вік поважний. От в кожній інституції накопичуються за цей час ті чи інші питання, ті чи інші проблеми. От я хочу сказати, повертаючись до вашого запитання відносно Путіна, чому він помилився з альянсом? Тому що коли він розпочинав велику агресію 24 лютого, в альянсі було 30 членів. Зараз цілком зрозуміло, що їх буде вже 32. Крім того, якраз люди, які знаходяться, країни, які знаходяться поруч з Росією, стали членами альянсу. От і додатково 1300 кілометрів Путін отримав додатково членів альянсу на своїх кордонах. Саме про це говорив пан Байден, коли казав, що Путін помилився відносно позиції з альянсом. Є ще інша річ. Дивіться, в альянсі мають бути, я думаю, що вони там є, принципи. Це дуже важлива річ. А Путін завжди все переводить в гроші. От вони кажуть, от ми вам не будемо продавати там газ, або він буде дорогий і таке інше. Оце перехід на гроші росіян в вирішенні всіх безвичних питань. Це їх велика помилка. Тому що якщо ми кажемо про демократію, про права людини, то це принципи, це правила, це норми, які мають виконуватися всім безвиключно. І гроші тут не до чого. І в тому вони помиляються, тому що Путін вважав, що гроші будуть в домінанті у тих країн, на які він свого часу мав вплив, в тому числі через ці корупційні гроші. Раз ми вже заговорили про НАТО, даруйте, що попрошу вас прокоментувати ці слова, але про Дмитра Медведєва йдеться, але саме через цю людину Росія нагнітає ядерні ці всі лякалки, крім міських божевільних в ефірі пропагандистських каналів, є ще людина з посадою. Так от Дмитрій Медведєв заявив, що надання F-16 для України робить ядерний апокаліпсис імовірнішим. Ну, дивіться, це ж не перша заява цього хлопа. От він кожного разу щось видає і каже, оце червона лінія і зась. От проходить подія, є певні речі, це зась у нього зникає, він потім малює наступну червону лінію. Ми все це бачили, ми на це не звертаємо уваги. От я ще, якщо не помиляюсь, в квітні місяці от прогнозував і казав про те, що F-16 будуть в нашому небі захищати нашу країну. І ключова річ – захищати. Ми ні на кого не нападали, от, ми на своїй землі, ми маємо її право захищати. Що ми їм будемо робити? Те, що стосується його там балакнини, які він постійно там щось видає. Ну, дивіться, раніше можна було звертати увагу, зараз воно вже трошечки смішно. Це F-16. Ну, звичайно, особу Дмитрія Медведєва ми тут в
як кажуть в Україні, в рахубу не беремо, та, але питання F-16, воно для нас важливо, так само, як і передача «Атакамс». Ми чули від Джо Байдена таку відповідь, ну, це було спілкування з журналістами про те, що в Америці ще думають, чи може Україна, Київ офіційно здинамізувати процес цього мислення? Повірте, президент кожного дня динамізує, і ви це бачите, і причому це публічна позиція. Дехто вважає, що це не зовсім коректно, я вважаю, що це абсолютно правильна позиція, тому що ви в сучасному світі нічого приховати не можете. Не треба там десь під килимом про щось говорити, тому що рано чи пізно воно буде на тому чи іншому столі. Те, що стосується атакамсів, те, що стосується інших речей. Я хочу нагадати, що коли ми з вами починали війну, на жаль, у нас нічого цього не було. Партнери вважали, що ми перейдемо до партизанських дій. З урахуванням тієї позиції, яка мала на той час Російська Федерація, що вона непереможна, друга армія світу, ну, там багато було балакнечі з цього приводу. От, тим не менш, ми довели о тому, що ми здатні цим питанням займатися. І повертаючись до питання, пам'ятаєте, у нас степ-бай-степ, от ми всі питання вирішували, і рано чи пізно у нас та зброя, про яку йшлася мова, вона у нас з'являлася. Ці і леопарди, і багато інших речей, от, які з'явилися на території нашої країни для нашого захисту. Так само буде і цього разу. От буде, давайте трошки почекаємо. От, всі працюють над тим, щоб це стало якомога скорше, для того, щоб ми могли якомога швидше от, витіснити звідси цих терористів. От, врешті-решт вийти на кордони 91-го року. Ну, це ключове. Вдячні вам за ваш час, за коментарі. Нагадаємо, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, з нами на прямому зв'язку.